трошки додали, оздобили його краще, краще. Сахар більше додали, цукру. Ну, є такі інгредієнти, які трошки вони відрізняються від торішньої Пасхи. Вам особисто подобається Пасху пекти? Так, да, дуже, дуже. Що це свято для вас? Ну, це для всіх велике свято. Пасху, Великдень, для всіх це велике свято. Всі готуються, господині, і ми теж готуємося. От Пасха у нас як домашню, по-домашньому, опара, яйці домашні, жовтки відділяються. Такий процес виготовлення Пасхи сам замішується. Процес вибраження, в камері вистаювається, потім іде, ви вже там бачили наші Пасхи, які вже є, вже випеклися. А скільки хвилин випекаються Пасхи? Залежить від веса тіста, значить, маленька Пасха, допустимо, там менше хвилин, більше, там 18 хвилин, кожна Пасха залежить від веса, від самого веса. Готовились к Пасхе очень тщательно. Пасха без либо каких-то добавок. Пасха на натуральном все. Пасха на опаре. И все натуральные оформления, чтобы было, как говорится, не искусственно, а чтобы было приятно и детям, и взрослым взять и поесть. И чем вы приукрашаете? Приукрашаем мы все натуральное. Это фрукты, это цукаты, грецкие орехи, фундук. Можете поділитися секретом рецепту саме тіста? Тесто йде на опарі, яке вистаювається по старим рецептам. Опара 3 часа вистаювається, заміс йде, теж вистаювається. Як говориться, воно йде волокністе, пористе, вкусне тесто. Родзинки всередину? І родзинки, і цукати, і оріхи, все є. І молоко. Скажіть, які види пасочок ви зараз готуєте? У нас йде Пасха 500-грамова з ізюмом, 300-грамова з цукатами і 100-грамова йде з ізюмом. І елітна в ній йде шоколад, грецький орех, ізюм і цукати. От ми бачили таке все гарненьке на пасті зверху. Це все можна їсти? Так, це все натуральне. Сухофрукти і грецькі орехи. Но у нас, получается, идет замес, на все это уходит 4,5 часа, чтобы сделать именно 500-граммовую. Это уже готово? Да, да. Выпеченную, помазанную уже выстояли. Сегодня, после того, как посвятил батюшка, все пасочки пришел, начали выносить в продажу пасочки. Это около 3 години? Где-то к часам 10 уже начали выносить нам пасочки в продажу. И как покупки реагируют? Пока спрашивают, присматриваются. Есть те, которые уже брали, на пробу пока взяли. Есть те, которые уже взяли и на праздники себе, и в гости поехать, угостить. И даже сегодня у нас уже был оптовый покупатель, который взял 35 сразу пасочек себе на предприятие, на работу или угощать. Мы напекли разных пасок от 100-граммовых до 500-граммовых. У нас есть 500-граммовые, это стандартные, они стоят 42,50. А есть итальянские как панеттоне, они стоят 65 гривен. Они уже с цукатами, итальянская влажность идет, смесь там. Цукаты, орехи, украшенные шоколадом. Довольно вкусные и достойные пасхи. Сколько сберегается такая пасочка? Итальянская сберегается до 2 недель, а обычная, неделю где-то, да, будет стоять спокойно. Яку кількість пасочок ви плануєте напекти і коли почали цей процес? Ми стартували сьогодні вночі, напекли поки що першу партію, от вона розходиться, плануємо більше 20 тисяч зробити пасок, як звичайно. Скажіть, будь ласка, оці прикраси, чи вони здорожчують товар? Ці прикраси дуже дорогі, тому що там шоколад нині не дешевий у нас, шоколадні ізделія, орехи дорогі, цукати, ізюм, все, во-первых, перед праздниками завжди виростає ціна в 2-3 рази дорожче, і в зв'язку з цим положенням в країні воно все чомусь взлетіло вверх, тому
подорожало, но мы стараемся цены не поднимать, поскольку как бы стараемся войти в положение людей. И... А скільки людей працюють над виготовленням пасок? Це гаряча пора, тобто роботи збільшуються, чи виводите ви додатково людей у зміни? Ми виводимо додаткову зміну, звісно, не вистачає одної зміни відпрацювати, тому додаткова друга зміна працює, вночі ще більше людей, днем більше 12-15 чоловік працює, а вночі майже в два рази більше. Де ви будете реалізовувати паски? Ми реалізуємо їх в нашому місті, реалізуємо в Одесі, також по всім остальним селам розвозимо, у нас багато заказів, великі супермаркети беруть. Прийшов к нам батюшка сьогодні, освятив наші пасочки. Батюшку звали отець Антоній з нашої церкви. Він прийшов посвятити наші паски, посвятив муку, посвятив наших сотрудників, благословив на, так сказати, добре діло, щоб вони з душою віднеслись ко всьому цьому в честь праздника. Ну и чтобы люди не могут сейчас в это время выходить из дома и светить Пасху, поэтому мы организовали это здесь на месте. Посвятили пасочки, посвятили муку. Батюшка пожелал всем напутствия, пожелал всего доброго и добра, чтобы все получалось. И слава Богу, с Божьей помощью стараемся все сделать.